Вітаю у прямому ефірі телеканалу ТВА. Сьогодні про головне. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, 13 травня, вівторка. Але для початку традиційно про головні новини від нашого сайту tva.ua. Прем'єр Угорщини, угорці Закарпаття повинні отримати автономію. Мер Горлівки під дулами автоматів подав у відставку. Сепаратисти вимагають розслідувати діяльність Єфремова на Луганщині. Повідомляє Сергій Пашинський у Генеральній прокуратурі. Запевняє, що намагаються покарати причетних до розгону Майдану. Олександр Турчинов закликав заборонити комуністичну партію України. Ну, а я починаю з сумної новини з Краматорська. Кількість загиблих українських десантників 95-ї аеромобільної бригади Збройних сил України у вівторок під час зіткнення з терористами поблизу Краматорська зросла до 7. Про це повідомили в прес-службі Служби безпеки України. В прес-службі додали, що 7-й тяжко поранений десантник помер під час транспортування до медзакладу у вертольоті. Нагадаю, сьогодні під Краматорськом колона українських десантників потрапила у засідку терористів. Під час нападу вони використовували гранатомети. Світла пам'ять героям загиблим за волю України. Про те, як розв'язати цей донецько-донбаський вузол в історії України, говоритимемо сьогодні з гостями нашої програми. Це Євген Балицький, народний депутат фракції Партії регіонів, Степан Гавриш, віце-спікер Верховної Ради 2000-2002 року, Галина Чорна, нардеп фракція ВО «Свобода», Ярослав Гінка, нардеп фракція «Удар», Володимир Шульга, голова Сумської облдержадміністрації, і Кирило Стеценко, скрипаль, продюсер, культуролог, заслужений артист України, доцент кафедри менеджменту шоу-бізнесу Київського університету культури. Говоритимемо також і про культурне підґрунтя цього конфлікту, імовірного конфлікту між Великою Україною і Донбасом. Відразу запрошую до слова Євгена Балицького та Ярослава Гінку. Будь ласка, і до наших пюпітрів. А поки ви йдете, давайте подивимося відео з Верховної Ради. Сьогодні там виник невеличкий або величкий конфлікт. Голова партії комуністів України Петро Симоненко звинуватив у масових вбивствах мирного населення саме українських гвардійців і українських десантників, семеро з яких сьогодні полягли під Краматорськом, на що Олександр Турчинов зажадав заборони комуністичної партії в Україні взагалі. Будь ласка, відео. Убили или расстреляли личный состав городела милиции только за то, что он отказался выполнять преступную команду по разгону мирно выступающих за День Победы граждан на митинге в Мариуполе. Приехали головорезы на этих же танкетках и с гранатометов расстреляли весь личный состав. Микрофон народного лидера Симоненко. Прошу выключить микрофон. Вы брешете и дезинформуете людей. В Маріуполі злочинці-терористи напали на управління внутрішніх справ, вбивали міліціонерів. І саме їх захистила рота десантників України. Спасла міліція. Сядьте на місце. Я позбавляю вас слова. Брехуна не місто парламенті. Сядьте на місце. Цинізм комуністичної фракції, він шокує просто. Симоненко повторює брехню пропаганду, яку розповсюджує російські засоби масової інформації. Я буду просити звертатись до Міністерства юстиції. Дуже багато інформації і матеріалів щодо співучасті представників комуністичної партії в організації терористичної сепаратистської діяльності. І я би просив Міністерство юстиції розглянути це питання і при наявності доказів подати до суду матеріали щодо заборони комуністичної партії в Україні. Дякуємо за відео колегам з телеканалу «Рада» та «П'ятого каналу». Пане Євгене, партія регіонів дуже активно захищала сьогодні комуністів біля трибуни. Ваша позиція, ваше ставлення до пропозиції Олександра Турчинова заборонити компартію? Добрий вечір. Во-первых, хотів би виразити соболезнування всім погибшим за останнє час. Пане Євгене, у вас проблема зараз з мікрофоном, обов'язково зараз вас вислухаємо. Пане Ярославе, ваша позиція щодо того інциденту, який стався сьогодні у Верховній Раді? Ну, очевидно, що голова Верховної Ради діяв в межах регламенту, і
в межах здорового глузду, як державотвореця, як законодавець українського парламенту. Насправді все, що озвучив сьогодні товариш Симоненко, це те саме можна почути з російських ЗМІ, будь-який канал, якщо включити, те саме говорить і Симоненко. І насправді він сьогодні відобразив оцю дезінформацію, яка сьогодні відбувається на Донецькій, Луганській області. Ви чуєте, що він говорить, що начебто десантники напали на відділення міліції, хоча насправді ми знаємо, хто це був. Отже, кошти, які отримує Симоненко від Російської Федерації, за ті кошти комуністична партія фінансує ті терористичні організації, вони замічені в побудові барикад, в захопленні будівель, адмінспоруд, депутати місцевих рад від комуністів приймають активну участь в цьому. І питання уже до української влади сьогоднішньої, що робити з цією політичною силою. Очевидно, що політичну оцінку і подальшу долю цієї партії має визначати виборець. Але очевидно, що ця партія має піти на політичний смітник. Пане Іване, вам знову слово, будь ласка. Добрий вечір. Ще раз я повторю, що я хотів би виразити, в першу чергу, соболезнення всім погибшим в результаті останніх подій, які відбувалися неділями, мабуть, навіть місяцями в нашій країні. Це ужасне явлення. Ну, также с прискорбием констатирую тот факт, что в нашей стране закончилась демократия, закончился парламентаризм. Потому что то, что происходит, любой депутат имеет право высказывать свою точку зрения. Это одна из главных норм демократии. Возможно, он не прав. Возможно, этот человек заблуждается или по каким-то другим причинам говорит. Но такие вещи делать, которые делает сегодня руководство страны, скажу так, потому что, в принципе, это не только речь идет о председателе Верховной Рады. Это как минимум нарушение закона, а как максимум это аморально. Никогда даже самый, скажем, сегодня проклинаемый практически всем украинским народом президент, бывший президент Янукович, такого себе не позволял. Оппозиция в те времена говорила все, что считала нужным, ссылаясь на те факты, которыми она располагала. И, как оппонируя вашему выступлению, я могу сказать, что я лично доподлинно не знаю все, что происходит. Мы верим тем, той информации, которую нам... Так вы видите, подивіться, ваши однопартійці, ваши коллеги по фракции с прапорами Российской Федерации бегают и підтримують террористов и сепаратистов. Поїдьте, поцікавьтесь. Вифрема вас питаете, Царьо вас питаете. Если вы не будете меня перебивать, то, возможно, вы услышите всю мою речь, а не только себя. Так вот, хотелось бы все-таки закончить свою мысль. Я не был в Славянске, к сожалению, но планирую туда попасть. И считаю, что сегодняшняя пропаганда, потому что это уже нельзя назвать журналистикой, я не верю ни российским каналам и, к сожалению, ни нашим каналам. Потому что со всех каналов льется информация, которую необходимо подать. Американцы свою, россияне свою и, к сожалению, наши. Так вот, в этой ситуации, то, что сегодня произошло, если вы отвечаете на ваш вопрос, то считаю это грубейшим нарушением выключать микрофон, сбрасывать человека с трибуны, нарушать регламент любым путем. Потому что таким путем мы никогда не придем к пониманию в нашей стране. А сегодня это ключевое. И то, что происходит на Востоке, это как раз результат экстремизма, непонимания, совершенно непонимания своего народа и нежелание с ним договариваться, со своим народом говорить. Вы, когда были в оппозиции, вы обвиняли в том, что, и справедливо обвиняли, скажу, Януковича в том, что он не слышал Запад. То, что он не слышал десятки тысяч или сотни тысяч стоящих на Майдане. Это было, конечно же, неправильно. И он получил свою в этом оценку и народа Украины, и правовую всей мировой общественности. Но сегодня вы повторяете ту же самую ошибку. Вы власть. И вы не вправе сегодня поступать так с оппозиционной партией. Вы не вправе сегодня так поступать с оппозиционным... Засудите терроризм, мы вас услышим. Уважаемый, второй раз прошу вас, не перебивайте. Вот это тоже то, что происходит. Короче, будь ласка. Так вот, Восток необходимо слышать. И садиться с ними, садиться и говорить. И говорить с уважаемыми людьми, не обязательно с теми, кого вы называете сепаратистами, террористами. Нельзя называть 7 миллионов человек сепаратистами. Там огромное количество людей, которые сегодня совершенно не согласны с точкой зрения. И уверен в том, что для того, чтобы найти понимание, сегодня необходим компромисс. Необходимо договариваться со своим народом, а не посылать против него. Пане, я просто уточню, что Симоненко сказал, что десантники приехали в Мариуполь и расстреливали с гранатометов мирно цивильно населення. Насправді, це мирне Єгор, населення з гранатометами сьогодні розстріляло десантників. Возможно, ви володієте більше інформації, але це не повод для того, щоб чоловіка виключати мікрофон і зганяти його з трибуни. Прошу коротко. Я попробую на понятному для вас язикі об'яснити ситуацію. Ми слышимо Восток, ми слышимо Донецьку, Луганську область і жителі цих областей. І вони сьогодні просять власть, защитите нас від терористів.
от этих людей, которые сегодня воруют автомобили, которые сегодня грабят магазины, занимаются мародерством, берут автоматы, гранатометы, и им не важно, в кого стрелять. Поймите, для них Донецкая Народная Республика – это всего-навсего какой-то фактор. Они не хотят ни России, они не хотят ни Украины, они хотят быть местными князьками, дестабилизировать ситуацию и терроризировать местное население. Кто они? Вот эти террористы. Озброєні люди, які там находятся. Три вида. Первый вид – это люди, которые приехали, спецы из России. Это грушники, ФСБшники, которые прекрасно владеют всеми видами оружия, которые расстреливают и мирных граждан, делая картинку, якобы под правый сектор, которого там вообще нет. Вторые – это наркоманы, алкоголики, которые повыходили сейчас из тюрем, которых массово сейчас выпускают из тюрьмы, которые просто занимаются черт знает чем, грабят людей и так дальше. И третья категория – это наемники, которые за деньги Российской Федерации и местных, и в том числе ваших депутатов, которые их финансируют, тоже дестабилизируют ситуацию для того, чтобы... Это есть факты. Факты, что конечно, депутаты... служба безопасности на закрытом заседании вам эти факты наводила. Надо было слышать. Когда... Ну, послушайте, уважаемый, вы второй раз меня оскорбляете тем, что я подскажу на вам понятном языке. Я тоже вы могу член сказать, что... фракции, я надеюсь, которая что не засудила разума... действия террористов, которые убивают людей. Я не считаю, что в этой ситуации мы можем, не имея факта, мы должны иметь четкие факты. Должна провести СБУ расследование, должна провести прокуратура. Вы не расследовали даже убийство на Майдане, не говоря уже про Одессу. И вы уже сегодня обвиняете всех людей, вот тех, кто идут за гробом, хороня людей, которые погибли. И они тоже террористы? Расследование на Майдане проводится. Так вот, и, по нашим данным, и доведено, что член вашей команды, товарищ Захарченко, віддавав наказ расстреливать людей. Вы сперечаетесь с этим фактом? Я сперечаюсь, потому что я не имею этих фактов. Проведите расследование, проведено. Покажите, докажите генеральный этот прокурор, факт. Факты. Понимаете? Вот тогда можем о чем-то говорить. А вот так огульно называть целый регион сепаратистами и, как вы их называете, террористами, так нельзя делать. Я не спорю, я заканчиваю, я не спорю с вами, что есть факты, наверняка есть факты, где большое количество вооруженных людей, где люди экстремистски настроены, наверняка есть факты насилия и убийства, и захватов, это возможно вполне. Такое наблюдалось и на Западной Украине, когда были явления, потому что, когда был Майдан, потому что, когда большое количество людей получают в руки оружие, они, конечно же, многие из них негодяи, многие из них, я не обвиняю всех. Извините, заканчиваю, буквально два слова скажу. Так вот, когда мы с вами говорим, что мы хотим не процесса, а результата, мы должны думать, что делать в этой ситуации. Если было 5%, которые были за сепаратизм, то после того, когда 9 мая ввели танки, зачем было 9 мая это делать? Вы же знали, что на улицах огромное количество людей. Вы знали, что это точно нельзя было проводить в этот день. Дякую, пане. Но в конечном итоге вы это сделали. Короткий бліц починає Галина Чорна. Я єдине від себе скажу, що під час Майдану точно не викрадали заручників і не спорювали їм животи на Західній Україні. Такого точно не було. І не піднімали прапор Галина Чорна, будь ласка. Ну, дуже просто, це восходящий тренд. Говорив Симоненко на трибуні, безумовно, це все була поставлена та ситуація, яка відбувається на сході, з ніг на голову. Тому що, направду, він тих людей, які зараз чинять збройні насильства над іншими людьми, над мирним населенням, він їх намагався виправдати. Комуністична ідеологія і загалом комуністична партія може бути заборонена і в парламенті. Тому що вже є законопроект про заборону комуністичної ідеології, який є, власне, зареєстрований фракцією Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Стосовно того, що сказав би народ, то народ своє слово, я хочу нагадати, вже сказав. Під час того Ленінопаду, який відбувся впродовж останніх 2-3 місяців, було повалено 102 бувани Леніна, то за найскромнішими підрахунками. Тобто, то означає, що люди сказали своє слово. Дякую. Володимир Шульга, будь ласка. Ви знаєте, тут є деякі спекулятивні речі. По-перше, Петро Симоненко, коли каже на сході України, то я скажу, що Сумщина також схід України, але там немає протестуючих мирних людей, як це кажуть в партії регіонів і в партії комуністів, з гранатометами, які ходять по вулицям, вибачте, на Майдані ви бачили хоч одного протестувальника з гранатометом? Я особисто не бачив. Я знаю, що у нас є беззаперечні докази. У нас 5 числа керівник спецпідрозділу «Альфа» Сумського загинув саме від гранатометної прямої атаки, яку проводили в Підславянському терористи. Я не можу цих людей по-іншому назвати. Вони стріляли з мінометів і гранатометів. Ви розумієте, що це зовсім інший вид. Цього не було на Майдані в жодному вигляді. І зараз, коли ви питаєтесь захищати цих людей, ви становитесь поруч з ними. Ви повинні засудити тих, хто з гранатомета розстрілює будь-яких офіцерів української армії. І це проста вимога простих людей. Дякую, Степан Гавриш.
Я бы хотел также обратиться к уважаемому народному депутату с комментарием и двумя вопросами. Понимаете, вы как законодатель, мне кажется, объективно лишены права на эмоции и разговоры о том, что пока я лично что-то не увижу, я в это не поверю. По крайней мере, вы адресуете это обществу. Для этого есть правительственные органы, суды, для этого есть компетентные комиссии разные, которые это устанавливают. И сегодня, когда вы об этом тиражируете в прямом эфире, вы делаете очень дурную услугу украинскому избирателю. Вместо того, чтобы искать способ выйти из ситуации, вы манипулируете им. Два вопроса вам. Есть очевидное понимание терроризма. Скажите, когда целые города, 28 населенных пунктов, захвачены террористами под угрозой оружия, их заставляют ежедневно делать то, что им говорят. Даже если на них в сторону ствола не направлен автомата, но он знает, что любое действие вопреки может привести к тому, что его просто убьют. Расстреляли семью, ребенка оставили живых, а мать с отцом убили. Вырывают сережки прямо с мясом, с ушей, стреляют в спину женщины, расстреляют священнослужителя, подвешивают за ноги, спаривают животы и так дальше. Скажите, пожалуйста, это люди, с которыми можно вести переговоры, это не люди, это за пределами человеческого понимания. Вы видели где-нибудь в мире, чтобы с террористами вели переговоры? Никто не ведет. Дякую. Всех... Ну, переговоры будут щодо звільнення заручників. Будуть переговори. І другий вопрос. Вопрос в отношении Симоненко. Россия недавно ввела в действие закон, приняла призыва к сепаратизму, за который установлен уголовный ответственность за 5 лет лишения свободы, независимо, он депутат Думы или кого. Вы считаете, что позиция Симоненко, которая сегодня, по сути дела, призывал людей протестовать против законных действий властей в борьбе с терроризмом, не является призывом к сепаратизму и поощрению терроризма? Не заслужит ли это не только политической, но и уголовной ответственности? Дякую, пане Олене, зараз дам можливість відповісти, але Кирило Стеценко хотів почути. Ваша точка зору як митця, ваше ставлення до ідеї взагалі заборони комуністичної ідеології? Ну, це історична і водночас юридична тема, але вона накладається тепер на дуже гостру ситуацію в Україні. І, чесно кажучи, я би, підводячи аргументацію, я би забороняв не просто комуністичну ідеологію, а всі партії і всі рухи, які за своїм спрямуванням і практикою є загрозою для національної безпеки України. Прошу? І людини ненависні. І є фактично в їхній діях ідеології ознаки, так би мовити, людиноненависництва. Теорія, яка виправдовує злочин проти людства, фактично. Дякую, пане Іване, тепер вам змога відповісти. Ви сказали по поводу гранатометів. Ви правильно сказали, на Майдані гранатометів не було, тому що проти Майдану не бросали танки. Да? Поэтому против пехоты вы использовали... Ну, БТР ехал на Майдан, против БТР этого... Да, был один БТР, вы это видели. Было два БТР. Так вот, против пехоты вы успешно... Против пехоты вы успешно использовали коктейль Молотова. Мы это прекрасно помним, как люди горели, живые люди, и во всем мире это осуждалось. Что касается... Человек сгорел. Да, ну тогда, значит, я не могу не верить своим глазам. Что касается ситуации, которую вы сказали по поводу терроризма. Под обличием терроризма, когда вы говорите, во-первых, переговоры ведут всегда и со всеми. Другой вопрос, что, как договариваться, как это происходит, но договариваются ради приведите того, чтобы... Приведите пример, когда террористы вели переговоры. Да во всем мире, Мюнхенский, возьмите, пожалуйста, захваченный вами целый Олимпиада, когда была, всех. Самолеты, когда, и сколько погибло людей. Если вы такую идеологию проповедуете, нет, таким образом вы готовы положить этого целый Восток. До единого террористов. Израильских писателей. Хорошо, хорошо, вы, конечно же, правы, я не буду с вами спорить, история, у вас есть своя точка прав. Зрения. Так вот, я вам сказал на ваш вопрос и ответил, что когда вы обличаете в личину целый регион террористами, под этим предлогом можно делать все, что угодно, ни с кем не разговаривать. Там есть люди, и когда вы говорите о том, что, пожалуйста, вас все-таки шестеро, будьте добры, не перебивайте, потому что я не в состоянии ответить на все вопросы. Наберитесь терпения немножко. Так вот, касательно ситуации. Когда в этой ситуации трудно разобраться действительно, где террористы, а где мирные люди, то ну, вам не трудно, я понимаю, вам все равно. Вам же не трудно. Еще раз вам говорю, если мы ищем... Если мы хотим... Вбивают за славу Украине. Розстріляли четверо молодих хлопців. Коли ви будете стояти тут, у вас буде час. Пожалуйста, не перебивайте. Добре, пане Івана, але прошу коротше. Ну, як можна коротше, коли не даю закінчити ні одну мисль, уважаємо? Ну, що я должен в цій ситуації? Ну, спробуйте, будь ласка, в нас мало часу. Я попытаюсь, звісно, це зробити, тому що ви крадете моє час. Так вот, если говорить о том, что на те вопросы, которые вы задали, то, что вы сказали по поводу там, Ленинопада и так далее,
Когда вы говорите о том, что запретить эту партию, запретить ту, за коммунистов проголосовали 2,5 миллиона человек. Так вот, там мне плевать на то, что заборонила Европа. Европа фашизм в нашу страну принесла. И тогда их поддерживали французские коллаборационисты и все остальные. Наберитесь терпения, это доступно для вашего разума. Тут в нас в Украине. Европа фашизм не принесла. Причем тут Европа? Это неправильное историческое суждение. В Европе родился фашизм, который здесь был побежден. Вы людьми манипулируете. Европа, Украину фашизм не проносила никогда. Ну все, я понял. Вообще фашизм это даже... Прошу дотримуватися порядку, Ярослав Гінка. А Італія не в Європі знаходиться, да? Пані Галино, я прошу, справді, ви матимете змогу сказати, Ярослав Гінка. Ну так я ж не відповів на вопрос. Зараз, я дам ще. Леніна, буквально два слова вам скажу, що коли ви говорите о такій філософії, запретити всі ті партії, так от це і є комуністична ідеологія. Зробити одну гегемона партію, то, що сьогодні пропонує Турчинов. Їм добре було б вигнати з парламенту комуністів, регіоналів, і тоді буде ідилія. Сказал Пауков, чтобы были все счастливы, надо убить несчастных. Так вот в этой ситуации вы это и подчеркиваете. У вас риторика, але я би хотів вас закликати, щоб якісь мати об'єктивні критерії. Якщо партія об'єктивно працює проти державної незалежності... Та ви так вважаєте, об'єктивно? Це доказово. За них проголосували 2,5 мільйона. Куди їх діти? Їм не дає право вбивати людей. А я не говорю, що так комуністи. У мене дуже простий аргумент. За НСДАП, нацистську партію в Німеччині, також проголосувало кілька десятків мільйонів громадян Німеччини. Її треба було заборонити чи ні? Тогда нет. Тогда не треба було стати ця межа, коли ми розуміємо, що тогда за нее голосовала Європа. З ними торгував весь мир. Пока НСДП не начала творить то, что оно начало творить во всем мире. И с ними работал весь мир. И вся демократическая Америка, на которую вы так ориентируетесь. Если бы их запретили тогда, не было бы войны. Так вот я вам еще раз говорю, что в этой ситуации прогонять из парламента 150 голосами, как это вы сделали, в нарушение всяческого регламента и разума, 150 человек не могут выгнать 300 из зала. Ярослав Гінко. Є закон України. Якщо людина посягає на територіальну цілісність країни, вона має бути засуджена. Має відбутись суд і людина має сидіти в в'язниці. Сьогодні це робить в цілому вся комуністична партія і деякі представники вашої партії. Ну є закон. І давайте виконувати закон. Ви закон поворачуєте, як вам удобно, щодо, коли вам це треба. Щодо... Тому не розказуйте про закон. Ви святі, я з вами погоджую. Я не сказав, звичайно. Що святой. Смотрите, у мене в риторики цього не було. Віктор Федорович, ви Крим потеряли, а не ми. Янукович, ви потеряли де? Крим, ви за це будете відповідати. Янукович, де? Та мені все равно, де Янукович. Це ваш папа. Это мой папа, а у меня другой совсем папа, уважаемый. А вы на кого у меня работали? Никогда папы Януковича не было. Это ты мне говоришь, что мы крали? Значит, это вы крали. Это вы крали. Товарищи. И сегодня вы виноваты в том, что люди погибли. Розповідают людям сходу про фашизм, про правый сектор. Да, кто да. Фашисты на Донбассе? Подивите, из России приехали неонацистские организации. Поймайте их, покажите. Я вам покажу фотографию, завтра в парламент вам принесу. Да еще раз вам говорю, вы сегодня эту риторику взяли. Лякают людей, и тому есть проблема. Дійсно, коли ми проводимо антитерористичну заходи антитерористичні, ми стикаємося з тим, що за спинами звичайних людей, яким промили мозги російські канали, стоять терористи. Звичайно, що неможливо боротися з ними, коли стоять місцеве населення. І тому, звичайно, що найперше, це треба проводити адекватну інформаційну політику України. Є питання, їх треба вирішувати. Треба, щоб українські канали чули на Донбасі, а не тільки пропаганду Росії. І тоді люди будуть самі йти до того. Є відсоток. Я погоджуюсь. 25-30, очевидно, є таких, що вірять тим сепаратистам і терористам. Ну не можуть шантажувати вони всю країну. За них і боріться. Хоча б за ці 20. Боремося. Але я вам наведу конкретний приклад. Місто Торез дзвонить напередодні 11-го часа директорка школи і каже, нас скликають всіх директорів під дулами автоматів дати дозвіл віддати школи під проведення цього незрозумілого псевдореференду. Що робити? І ми їм говоримо, що робити. Але ці люди ніколи в житті не хочуть визнавати владу ДНР, там, сепаратистів і далі. Їх змушують це робити. О, і ми їх те чуємо. Тому я не ісключаю, що круглий стіл на завтра. Як ви вважаєте, це правильно? Це правильно. От. І таким шляхом ми хочемо. Але попри те, терористів треба знешкоджувати. Друзі, вони тероризують не нас, вони тероризують місцеве населення. Ще один факт приведу, пане Іван. От ваше ставлення до такої заяви. Координаційна рада руху Юго-Восток ухвалила резолюцію про захист суверенітету і організацію державного управління Донецької та Луганської Народної Республіки. Про це повідомляє керівник руху Юго-Восток Олег Царьов. Він же заступник голови фракції партії регіонів в парламенті. За його словами, на засідання руху з'явилися наші колеги з восьми областей
І далі Сальов пише, що на засіданні ухвалили резолюцію про захист цього суверенітету організації державного управління. Ваше ставлення до дій керівника, заступника керівника вашої фракції в парламенті Олега Царьова? Я хочу сказати свою точку зрения по поводу не только Царьова, а всего, что происходит. Я осуждаю любые формы насилия, любые формы терроризма. Но мы должны понимать с вами, как это надо разбираться в этой ситуации. Здесь должна быть ювелирная работа. Необходимо работать с людьми в первую очередь. Не только силой оружия. Да, сила оружия должна быть. Но она должна применяться только к тем, кто ее заслуживает. Они должны гибнуть мирные, ни в чем не повинные люди. Я выступаю первым и в вашем канале говорил за целостность нашей страны. Я с болью переживаю ситуацию с Крымом. А сегодня мы можем получить ситуацию с Востоком. Давайте думать, что делать. А не будем постоянно оборачиваться наших попередников, Януковича, там, папами называть и так далее. Можете осудить его действия? Ну, я осуждаю действия, вы не дослушали, я осуждаю действия любых сепаратистов, которые направлены на то, чтобы расколоть нашу страну. Царев сепаратист? Для меня Царев в этой ситуации... Он заместитель фракции. Да понятно. Послушайте, еще раз вам говорю, в коммунистах тоже было много перевертышей, которые выходили, заходили. Я не хочу сегодня говорить о том, я не буду сегодня осуждать действия лично Царева. Я свою точку зрения сказал. И я против того, что творится в нашей стране. А вот это теперь наша с вами задача, как сделать так, чтобы не было этого. Парламент надо объединять. Правительство, которое сегодня не направлено на это. Дякую, и ответственность сегодня лежит на вас. Щодо місцевого самоврядування. Мер Горловки обраний мешканцями Горловки, під дулами автоматів, він пише заяву на звільнення. Ось і все. Ось це відповідь. Губернатора приковували цепями і обливали холодною водою. Губернатора не обирають. Да, ладно, це що вам дозволяє це чеком приковувати? Мера обирають мешканці цього міста. Тому можна приковувати чоловіка і на Майдані показувати всім, як обливати. Беркут ставить на коліна. Дякую, друзі. Будь ласка, займіть свої місця в залі. Пані Галина, дам потім слово. Степан Гавриш, будь ласка, і Володимир Шульга до пупітрів. Поки ви йдете, давайте послухаємо Сергія Тигіпка. Не сприйміть це як за передвиборчу агітацію. Він знову почав говорити за діалог за круглим столом сходу і влади. Щоправда, нагадаю, що під час буремних подій на Майдані так само Тигіпко закликав всіх прийти в Верховну Раду, щоб врятувати людей від загибелі, але сам не прийшов. І група його фракції Партії регіонів також туди не з'явилася. Слухаємо Сергія Тигіпка. Давайте згадаємо, в Югославії йшов чітко такий же сценарій. 130 тисяч людей загинуло. Загинуло, більшість мирні люди були. Ми роздираємо країну. Давайте ми подумаємо, що можна зробити? Про що вони говорять? Вони говорять про додаткові повноваження для регіону. Вони хочуть впливати на ситуацію в країні, хочуть впливати на ситуацію у себе вдома. Ні кроку не зробили. Вони говорили, явно видно, не сприймають уряд. Говорили, дайте людей, які представляють Схід і Південь, для того, щоб вони бачили і збільшити довіру до цього уряду і до влади в цілому, до Києва. Нічого не зробили. Ми з вами тут створили комісію про мовне питання. Ми домовилися, що ми покращимо ситуацію з російською мовою. Нічого не зробили. Що потрібно робити? Терміново, мені здається, припинити антитерористичну операцію. Потрібен мир. Друга позиція. Давайте виділимо один день для серйозного політичного пакету, яким ми підемо на зустріч Сходу України. І третє, нам потрібні переговори, швидко потрібні переговори, нам потрібно знаходити спільну точку зору. Ну ось так, послухаєш Сергія Леонідовича, ніби деякі речі правильні, але як до діл доходить, то все виходить навпаки. Степан Богданович, чому така позиція Тигіпка? Це він такий передвиборчий піар, як кандидат в президенти, чи справді намагання змінити ситуацію? І ось ця позиція щодо припинення АТО, вчора говорив Сергій Тарута про це, сьогодні Тигіпко, завтра, я так розумію, може і вимога бути від частини депутатів в парламенті припинення АТО? Для подальшого розблокування парламенту. Жодного секрету і непорозуміння щодо Тигіпка немає. Це, пробачте мені, наївний виборчий спіч кандидату в президенти, розрахований на єдиний електорат, який може підтримати його на Сході, електорат протестний, який сьогодні не вірить партії регіонів. Він таким чином буває клин тих, хто, власне кажучи, висунувся в партію регіонів, перш за все Дубкіна, і намагається самостійно продемонструвати здатність до певних лідерських функцій на цьому ґрунті. Що стосується його пропозиції про припинення АТО, вона є досить неприємною з огляду на ситуацію, яку ми можемо оцінити в цілому. Це спочатку сказав Ринат Ахметов, потім
повторю, Тарута, зрозуміло, зараз Сергій Тігіпко, намагається об'єднати позиції. Розумієте, АТО не може бути припинене в умовах, коли не припинені терористичні рухи, коли не припинені терористичні напади, терористична війна. Хочу сказати от поважному колезі депутатові, що колезі, бо я сам був депутатом, вибачте, якщо перебільшую свій статус сьогоднішній, що власне кажучи, країни, яка би вела переговори з терористами, не існує. Бувають переговори комунікативні для того, щоб домовитися про вибух заручників, про обмін, надання відповідних можливостей, як це було там в Беслані. Але після цього росіяни розстріляли майже всіх терористів. Розумієте, проблема тероризму полягає в тому, що світ визнав одну формулу – з терористами переговори ніхто не веде. І поки терористи будуть знаходитись на Сході, ми не даємо жодної переваги. Тому я би сьогоднішню тему, яка винесена, поділив на дві частини. Перша частина, я би сказав, як нам вийти з війни з Росією, бо тому що говорити про перемогу цій війні в Україні надзвичайно важко, так? І як нам подолати кризу на Сході? Це дуже важливі проблеми. Перша частина означає, що ми маємо все одно використовувати максимально силовий військовий блок для забезпечення державного суверенітету, аби не втратити цю частину української території. І друге означає, що нам треба проводити дійсно сьогодні переговори з тими поміркованими лідерами, які відійшли від тероризму і готові до політичної амністії публічним шляхом, з тими, хто, власне, має погляди на там, децентралізацію, розширення регіональних маршрутів для місцевих самоврядових громад. Але при цьому хочу наголосити, що в Росії нема зовсім ніякого самоврядування. Там мерів призначають, референдуми не проводяться. І мало того, за останній час прийняті закони, які унеможливили взагалі будь-яку демократію. Куди йде Донецьк, я хочу запитатися. Тому розуміємо, що в цих умовах, коли ми говоримо тут, і мене, я вам скажу, не дуже втішило цей сьогоднішній діалог, я зрозумів, що цей парламент треба терміново розпускати. Він не має шансів на існування, він не відповідає цьому часу. Це минула історія, це люди, які прийшли з партією влади, з бізнесом, які заплатили за свої місця, я вас не маю на увазі, я маю на увазі взагалі в цілому принцип закритих виборчих списків, які обслуговували сім'ю. І сьогодні ця сім'я фінансує цей тероризм на Сході без всякого сумніву. Ви згадали за Одесу? Так не можна кидатися словами. В Одесі люди загинули в неприродних позах, не від, власне, пожежі, а загинули від того, що вони були непритомні, коли їх опалювали або не горіли. І зараз західні експерти це встановлять. Не варто таким чином, так би мовити, свою репутацію ставити на кон таких проблем. Тому я вважаю, що в цих умовах ми маємо бути всі помірковані, закликати людей до миру найперше. Але відносно тероризму, він дійсно загрожує сьогодні цим громадянам. Зрозумійте правильно, що терористи в цих населених пунктах в Донецькій області, в Луганській, взяли в заручники цілі міста, цілі населені пункти, селища. І люди нічого не можуть це робити, тому що в них зброя. І попробуйте жити в цих умовах, це нереально. Тому я вважаю, що це треба розуміти також. Так, ми можемо критикувати владу, що вона не діє більш рішуче, але можемо зрозуміти, вона боїться сьогодні жертв серед мирного населення. Про це постійно заявляє. Це Ахіллесова п'ята. Є інші технології боротьби з тероризмом, і варто про це було поговорити в прямому ефірі. Вони відомі, ми не перші цим займаємося. Головне, аби ми діяли в одному напрямку. Законодавці мають діяти в одному напрямку. Комуністична партія України, яка постійно підриває український національний суверенітет, яка постійно провокує сьогодні закликами до поширення сепаратизму, до, так би мовити, захочує тероризм своїми діями, вона стоїть на їх стороні. Таким чином, як політична сила в парламенті демонструє, що українське суспільство не єдине, що воно призму на це дивиться, і що тероризм можна вибачити, як хтось намагається вибачити фашизм, між іншим. Ми маємо сьогодні не проблему фашизму, який ми можемо сьогодні артикулювати до багатьох рухів Росії. Ми маємо проблему російського націонал-шовінізму. Націонал-шовінізму, коли Стрілков оголошує себе, громадянин Росії оголошує себе головнокомандувачем Донецької Народної Республіки, її армії, так би мовити, є ключовою фігурою. Що це означає? Ви могли б уявити, щоб в Росії могло статися, щоб хтось, народжений там у Львові, житель Львова там, чи Донецька, десь в Волгограді оголосив себе командуючим якоїсь там армії, яку він створив. Це можливо чи ні? Зрозуміло, що неможливо. І я тому хочу вас закликати, як законодавці, перш за все, ті, хто сьогодні вважає себе опозицією до чинної влади, зрозуміти, що чинна влада перехідна, вона має певний статус перехідний, вона не хоче воювати сьогодні.
І ми не можемо їм це задорікнути. Вона хоче передати якомога більше стабільної ситуації майбутньому легітимному президенту до 25 числа. Дякую, і це дуже важливо. Пане Володимир, ваша оцінка дій, ви голова Сумської обласної держадміністрації, ваша оцінка як керівника ОДА дій керівників Донецької і Луганської обласної держадміністрації Сергій Тарута, Михайло Булоцький, між іншим, я думав, що його вже давно зняли. Виявляється, тільки на цих вихідних, на 9 травня, його зняли з займаної посади. Взагалі, ваша позиція, оцінка дій керівників, які призначені Києвом, які зараз знаходяться в захоплених Донецькою і Луганську? Ну, перш за все, я хочу сказати, що дійсно цим керівникам дуже складно працювати в таких умовах. І, звичайно, ситуація на Сході, вона зовсім різна. Тому що на Сумщині ситуація абсолютно спокійна. У нас немає сепаратистів, у нас немає терористів, у нас немає російських прапорів, у нас немає будь-яких спроб захвату адмінбудівель. І ви знаєте, що я вважаю, що тільки одного бажання народу, який живе на тій чи іншій території, недостатньо для того, щоб відбувались такі дії, як зараз відбувається в Луганській і Донецькій області. І я вважаю, що другим чинником – це поведінка еліт цих областей. Поведінка еліт, які завжди жили на цих територіях. І я відверто вам скажу, що якщо б, наприклад, поведінка еліт на Сумщині була зовсім інша, ані та, яку нам вдалося шляхом компромісу, шляхом пошуку спільної мови знайти, то у нас була б зовсім інша ситуація, набагато гірша. І я вважаю, що треба чітко зрозуміти, що саме поведінка еліт, яка, на жаль, не проукраїнська, і в Луганській, і Донецькій областях призвела до тієї ситуації, яка зараз там є. Все. Це моя відповідь і партії регіонів, і партії комуністів. Все інше – це маніпуляції. Маніпуляції про те, що на Сході, тому що Сумщина – це також Сход, але у нас зовсім спокійна ситуація. Маніпуляція про те, що на Сході не сприймають військових. На Сумщині їх зустрічають з хлібом, солью, їм приносять одяг, їм приносять харчі, їм допомагають пальним, їм допомагають всім, чим можна. На Сході у нас так само, як і в Луганській, Донецькій області, ще місяць тому назад, не на 9 травня, це також маніпуляція. Були введені танки для охорони кордону. Чому? Тому що ми всі чітко розуміємо, що те, що відбулося в Криму, коли не українська влада, а саме еліти місцеві і громадяни здали Крим, і в першу чергу еліти, бо жоден представник партії регіонів, депутат, хоч мажоритарщик, хоч списочник, не вийшов і не засудив жодним словом агресію військову і військових Російської Федерації, коли вони ходили зі зброєю, в тому числі з БТРами і з вертольотами по території Криму. І це чітка, зрозуміла позиція. І ви розумієте, що я взагалі розумію, що ті спекуляції, які є, вони більшою мірою проявляються якраз в Слов'янську, в Краматорську, в Маріуполі. Але, на жаль, от, наприклад, я приведу такий дуже маленький приклад. Був підписаний меморандум, в тому числі за моєю ініціативою, щоб на День перемоги вийти під державним прапором з державною стрічкою. Підписали всі абсолютно політичні сили спочатку, в тому числі партія регіонів комуністи. Але потім комуністи, я так розумію, отримали вказівку і сказали, ні, ми вийдемо з красним прапором. Причому вони почали розказувати, що дід воював таке інше. Але в мене є друзі, які кажуть, що я ненавиджу комуністичну партію, але мій дід також загинув під Берліном. Але я вважаю, що на сьогоднішній день треба вийти під одним прапором єдиної незалежної української країни, європейської держави, і під ним проводити святкування. І такі речі, я вважаю, вони, і такі дії, вони не сприяє для того, щоб суспільство об'єднувалося до сьогоднішнього дня. Знаєте, тут про 9 травня щодо стрічок. Були домовленості в деяких областях виходити з синьо-жовтою і червоною стрічкою, але в деяких областях губернатори вийшли з синьо-жовтою і георгіївською стрічкою, так званою колорадською, наприклад, в нашому з паном Євгеном рідному Запоріжжі Валерій Баранов. Спочатку домовлялися з активістами лише синьо-жовті і червоні, потім вийшли разом із Олександром Сіном, міським головою
Запоріжжя, який обирався від Батьківщини, потім очолив в партію регіонів, міську організацію. Зараз, я розумію, знову може очолити Батьківщину. Вийшли з колорадськими стрічками і, ну, і таким чином брали участь в мітингу. Пане Євгене, ваш коментар. И моему коллеге, вернее, визави скажу, что я никогда не смирюсь с тем, что называют георгиевскую ленточку каралацкой. Вы должны помнить о том, что вашу свободу и сегодняшнее ваше волеизъявление свободное отвоевали люди под этими, с этими стричками, как то кажут, на свои, у своего сердца. Так вот я закончу свою мысль. Так вот, когда говорят о таких вещах, мне лично больно. Потому что мой город, Мелитополь, освобождали люди с красными знаменами. И пускай эти старики с этим уже и уйдут. Пускай они уже доживут с этим. Если новое поколение будет принимать другие ценности, ну пускай берет, кто же мешает? Ну зачем вы сегодня вешаете ярлыки каралацкие, людей назвали? Я закончу, я вас ни разу не перебил, уважаемый. Если вы губернатор, вы должны знать хотя бы эти вещи. Жодної претензії до будь-якого з ветеранів, які вийшли на мітинг. І з цією стрічкою не було і не могло бути. Це вже навіть не репліка. Але коли почались... анонсовані події про те, що 200 гривень даю за те, щоб людина 18-річня зробила і повісила собі стрічку, це не припустимо. Я теж собі цю стрічку, як то кажуть, повісив, тому що я вважаю, що з цим люди повинні, ті, хто з цим воював, наші діди з цим воювали, і ваш, наверняка, хоч один родственник на війні погиб, і ви повинні гордитися цим, а не називати каралацькими. Пане Івана, мій дід ніколи не носив ніяких стрічок. Він носив бойові ордени. І стрічок ніколи я на ньому світло йому пам'яті не бачив. Саме розпространена медаль, яка називалася «За побіду над Германією», щоб ви знали, вона іменно була на такій стрічці. Там був зображений Сталін. Пускай то покоління з цим уйде. Але це символ сьогодні розбрату і роздору. Якщо ми будемо свідомо його нав'язувати суспільством, будемо підтримувати цей розбрат. Ви нав'язуєте, що це символ роздору. Ми нічого не нав'язуємо, тому що всі ці сепаратисти і всі терористи одягають ці стрічки і дискредитують перемогу людей в цій війні. Степан, а якби вони були з українським флагом, ми б теж його називали гадки? Український прапор, передбачений Конституцією, це символ української нації, за який вона... воювала сотні років. Як терорист в Одеському окні. Чоловік, який задушив беременну жінку. Це ж не вагітна жінка була. Це була передбачена. Це був фейк. Щодо вагітної жінки, виявилося, жодної вагітної жінки серед загиблих немає. Це фотографія фейкова. Ні, та це зовсім мало відношення до будинку, знову-таки, профсоюзу. Знову-таки, у вас є репутація законодавця, і ви бережіть її. Завтра виявиться, що це було те, що було саме у Нордості, що ти самий газ використовували. Сьогодні Наливайченко на прес-конференції сказав, був використаний газ. Хімічний склад цього газу скоро буде встановлений. Я вважаю, що ми маємо потужну диверсію для того, щоб продовжити її на Сході шляхом тероризму. Коли один заявляє мер Пономарьов, щоб вони нищити всіх, полонних брати не буде. Степан, там були люди вбиті в Одесі пулевими раненнями, 6 чоловік. Були забиті насмерть бітами люди. Що ви розказуєте? Потікайте. А от це питання к вам. Дякую. Хто стріляв, це запитання до слідчої комісії. Зараз ми відповідь на це запитання не знайдемо. Друзі, дякую, будь ласка, займіть свої місця в залі. І запрошую до слова Галину Чорну і Кирила Стеценка. Поки ви йдете, послухаємо Олега Тягнебока, який каже про геноцид за національною ознакою, який зараз відбувається на сході України. Будь ласка, відео. Сьогодні на Донбасі банди озброєних терористів під сепаратистськими гаслами при підтримці окупанта Москви проводять тотальне переслідування і фізичне знищення української нації. Сьогодні на Донбасі розпочалися етнічні чистки, почалося мародерство. Людей вбивають за гасло «Слава Україні!». Людей вбивають за те, що вони розмовляють українською мовою. Людей вбивають за те, що вони ходять у вишиванках. Сьогодні на Донбасі викрадають масово українців саме за національною ознакою. Це безчинство треба зупиняти негайно. Держава повинна виконувати свій обов'язок перед громадянами. Не допускати цього тероризму, не допускати цієї сваволі і однозначно гарантувати людям безпеку. Саме через те ми вимагаємо не призупинення, а якнайшвидшого завершення цієї антитерористичної акції. Ну ось так. Між іншим, вчора виповнилося рівно місяць, як в Слов'янську захопили приміщення, адміністративні приміщення, зокрема приміщення СБУ.
антитерористична операція триває. Пані Галино, ваша оцінка, які підтвердження документальні? Пане Євгене, заперечить, що є етнічні чистки на Сході. Які документальні підтвердження? Ну, одне з документальних підтверджень, то є той факт, що четверо молодих людей були розстріляні сепаратистами, власне, за привітання «Слава Україні». Ну, двоє ще вижили, інші, двоє загинули на місці. Двоє загинули. Власне, був викрадений наш свободівець, цей Олег Демків. Напевно, історія про нього, вона облетіла всі телеканали, вона є відомою. Його терористи викрали. Спочатку викинули з машини через те, що думали, що він вже не живий. Опісля його намагалися вивезти з лікарні машиною швидкої допомоги. Вона була розстріляна, повернули в лікарню. І знову ж таки сепаратисти викрали цього свободівця. Зараз ми намагаємося довідатися, яка його доля, і намагаємося його врятувати. Так що, безумовно, те все, що відбувається зараз на сході України, воно є штучно спровоковано. Тому що, насправді, нічого би нас не розділяло, якби не втручався Кремль, якби не втручалася рука Москви. Ми бачимо, що насамперед роблять сепаратисти, коли вони дориваються до якогось міста. Насамперед вони летять до телевежі і намагаються знову вімкнути свої російські телеканали. Для чого це робиться? Робиться для того, аби через ті російські телеканали проповідувати, зокрема, свої цінності, цінності руського міра. І одна з тих цінностей руського міра, одним з міфів, це, власне, і є оця георгіївська стрічка. Міф про неї – це є міф, який ґрунтується на незнанні історії. Тому що георгіївські стрічки, насправді, це імперський символ. Під час Другої світової війни ніяких георгіївських стрічок ніколи не чіпляли. І георгіївські стрічки, навпаки, носили власовці, тобто ті, які воювали на боці Гітлера. Тому, насамперед, ми наголошуємо на тому, що антитерористична операція, вона має тривати, вона має продовжуватися. І от я повсякчас спілкуюся з людьми, які є на Донбасі. Ці люди є переважно залякані. І вони не висловлюють цієї своєї позиції прямо, тому що вони бояться. Тому що, направду, переслідують українців. Насправді, зараз вони бояться розмовляти українською мовою, тому що за це можна поплатитися своїм життям. Але всі вони просять про єдине. Вони просять про те, аби ця антитерористична операція проводилася не так мляво, як вона часом проводиться, аби вона проводилася більш рішуче, і аби вона була завершена, і аби нарешті було звільнене їхні міста і їхні села від терористів. Дякую, пані Галино. Я хотів передати слово пану Кирилу, але перед тим проанонсувати. Завтра в будинку актора відбудеться великий концерт «Скрипкове дерево роду» Кирила Стеценка. Початок о 19:00. Співорганізатор – Київська міська організація «Просвіти». Пане Кирилу, тепер запитання. Я ще хотів вас послухати. Чи може український культурний мир протистояти цьому російському миру? Культурному чи безкультурному? Я би сказав, український культурний світ. І це є елемент, між іншим, такого явища, як метаполітика. Тобто, яка стверджує, що в основі багатьох політичних і економічних явищ лежать культурні причини і спосіб нашого мислення. І, власне кажучи, те, що зараз відбувається між Росією і Україною, це є тотальна війна з боку Росії. І якраз інформаційний культурний елемент є дуже важливим елементом цієї війни. А військові дії – це ніби підпора і теж чинник психологічного впливу. А метою війни, як кожної війни, є, як це не дивно, змінити поведінку суперника на користь наших домагань, наших цілей. І, власне кажучи, я хотів би сказати, що мені здається, що в цій всій історії є, звичайно, активний елемент. Спеціалісти з ФСБ, з ГРУ, є кримінальні елементи, є олігархи. Кожен переслідує свої інтереси і відбувається якийсь певний розклад сил і якісь сюжети, де кожен хоче мати свою вигоду. Але зверніть увагу, що навіть всі в залі, хто присутній, які висловлюють один одного, одному думки, навіть без надії переконати, як мені здається, ми всі працюємо на третього, того, хто чує, того, хто дивиться, на того, хто за душі, кого ми боремося. І, власне кажучи, наша українська війна, російська – це боротьба за душі людей. За ким підуть ті, хто є в Луганську, в Донецьку, та мовчазна перелякана більшість, або не перелякана, але поки що мовчазна, вирішить наступне. Чи Росія доб'ється того, що вона прокладе коридор від Донецька до Молдови, відсікши від України її південну частину, чи вся Україна буде поневолена. І, власне кажучи, гуманітарії, діячі культури внесуть величезну відповідальність за це.
І я буду, звичайно, скорочувати. Дуже коротко. І хочу сказати, що є таке слово «культурна ідентичність». Немає значення, хто ти – росіянин, єврей, українець. Але якщо ми живемо в Україні, держава мала би всі 23 роки дбати, щоб українці насолоджувалися своєю українською культурною ідентичністю. Це, як мінімум, лояльність. Я хотів би зараз на скрипці, якщо можна. Зараз ми фінальне слово, дуже коротко. Я щодо ідентичності. На 1 травня їздив на Галичину і на Закарпаття. І, на жаль, майже в кожному ресторації, в кафе чув чомусь не українську, а російську музику. Навіть в ці буремні часи сьогоднішнього дня. Друзі, дуже коротко, будь ласка, Євген Балицький, буквально по 15 секунд. Я хотів би сказати, що саме головне сьогодні для всіх наших політиків, якщо вони носять це високе звання політик України, думати о тому, що сьогодні робити, як знайти порозуміння, як то кажуть, українською мовою, як вирішити тут вопрос, а не обвиняти друг друга там за ленточки бороться, ту ленточку осквернил там Власова, а эту еще кто-то. Ваши люди, которые сегодня разжигали, я почему говорю про Тягнибока, которого я видел, именно они, я закончу свою мысль. Так вот именно они в этой ситуации разожгли националистический огонь, в котором гибнут и украинцы, и русские. Поэтому задача стоит наша сегодня такая, объединять общество, а не разъединять его на разных... Ви знаєте, я вважаю, що дуже важливо зараз не йти на поступки сепаратистам і поступки Путіну. Тому що зараз говорять такі, начебто, може ми проведемо хоч якийсь референдум, тоді Путін заспокоїться. Може ми там російській мові дамо статус другої державної, тоді він заспокоїться. Він не заспокоїться. Він хоче відродити Радянський Союз, і ми маємо стояти на своєму, маємо обороняти свою культуру, свою мову, свої традиції. Тільки сильних поважає світ. Дякую, Степан Богданович, коротко. Відносно культури, ідентичності, скажу, що глобальний світ несе на мультикультурність. Україна сьогодні є центром битви між євразійською культурою Росії і західною глобальною культурою. Зрозуміло, остання переможе. Путіна завдання було перетворити Україну в Сірію, коли половина України б'ється з іншою. Тепер завдання в Донбасі, Луганську, створити такий косівський анклав, який вимагає свою самостійність, залучити до цього світову увагу. Тому зараз взята така пауза для обробки цього питання. Дякую, Володимир Шульга. Прошу дуже коротко, ще музика. Ви знаєте, ну, на Сумщині ситуація стабільна, вона, я впевнений, така і буде. Хоча у нас є певна велика кількість російськомовних громадян. Але я ще раз хочу донести ключову думку до телеглядачів, в першу чергу, що тільки один народ. Це, так, це чинник, але важлива поведінка еліт. І мені здається, я впевнений, що поведінка еліт, в тому числі і народних депутатів від партії регіонів, від комуністичної партії, в Луганській, в Донецькій області, вона не така, як повинна бути на сьогоднішній день. І тому така ситуація там. Дякую. Ярослав Гінка. Щодо культури. Більшість мешканців Східної України, Донбасу, вони не виїжджали за межі своєї області. Тобто культурний обмін нам дуже необхідний вкрай. І ті люди, які приїжджали до Львова, їдуть назад, вони їдуть задоволені, вони бачать, що ми єдина країна. Щодо вирішення питань, є три пункти основних. Це посилення інформаційної політики української. Друге, звичайно, боротьба з тероризмом. І третє, я вас цілком підтримую, стосовно еліт. Ось сидить представник партії регіонів. Їдьте і кажіть про єдину Україну. Вони вас чують, вони ваші виборці. І щодо еліт, є два олігарха – Коломойський і Ахметов. Зрозуміло, що на сьогоднішній день вони трошки різні. Да, дякую. Але такі, як Ахметов, мали би навести порядок. Дякую. Мелітопольському районі, кстати, як і в нашому з вами Запорожжі, спокійно. Дякую. І це слава Богу. Слава Богу. Тепер на завершення. Ми зустрінемося завтра. Сьогодні про головне рівно о 20:00. На завершення Кирило Стеценко з маленькою музичною мініатюрою, яка, я сподіваюся, дуже об'єднає нашу аудиторію. Дякую дуже, пане Ігоре. І Мелітополь нас об'єднує про давню цивілізацію Кам'яна Могила. І ми мали би зрозуміти глибину нашого роду. Дякую, пане Кирило. Дуже коротко, надзвичайно засіб, найголовніше. І більше того, що хоче змінити людину, зробити через любов. А культура і мистецтво – це інструмент любові, це спосіб ненасильницького зміни людини. Пане Кирило, музика. Я хочу використати цю зброю зараз тут, прямо в цій залі. Це шалені коломийки. Будь ласка.